Колона прочан Української православної церкви Московського патріархату по обіді зупинилась у селі Рибча Кременецької громади. Жителька села Плоски Надія Пилипчук винесла учасникам ходи воду. Кажуть, що будуть йти люди винести води, то я винесла. Люди йдуть з пека, хай собі поп'ють. Поруч прочани розклали ікони, які несуть з собою до Почаївської лаври. Одна з учасниць ходи Галина Колубай каже, щодня проходить майже 40 кілометрів. Ми йдемо, люди збиралися, нас не організовували, нам не благословляли. Ми просто за покликом душі йдемо. А тут вже однодумці Господь посилає людину, яка знає дорогу, куди ми йдемо, ми свої маленькі люди, ми йдемо за людьми, за Христом. Серед паломників прочанка Ольга з Києва. Каже, пішки до Почаєва ходить 4 роки. Ми ходимо іншим шляхом. Минулому році ми йшли зовсім іншим шляхом, більш коротким. А це, напевне, нас десь по лісах відводять чи не пускають. До Почаєва планують зайти завтра, 26 серпня, розповів священик Сергій Геренко. Я вважаю, що заборона недоцільна, тому що нещодавно був хресний хід на Зарваницю, як відомо. І ми знаємо, що ось осінню планується приїзд хасидів в місто Умань. То в мене виникає запитання, вибачте, ми є громадяни своєї країни, України. Ми її не зрадили і ніколи не зрадимо. І ми маємо такі самі ж права, як і решта людей. Ще один місцевий житель Ігор Кальчук про прощу прихожан у ПЦМП каже. Від російських вбивць загинув мій син, який захищав Україну. То як я маю бути за російський патріархат? Щодо кількості прочан поліцейські не називають. Водночас самі прочани кажуть, що їх приблизно 10 тисяч. Нагадаю, піша хода паломників Української православної церкви Московського патріархату до Почаївської лаври почалась 19 серпня із Кам'янця-Подільського. 11 серпня під час засідання Ради оборони Тернопільщини її заборонили. 22 серпня на сесії Тернопільської обласної ради депутати підтримали це рішення. Адвокат Віталій Вітів прокоментував заборону так. Заборона прийнята відповідними органами і вона покликана спонукати дотримуватися положень чинного законодавства та дотримуватись правопорядку в умовах воєнного стану. Саме виходячи з умов воєнного стану, Рада безпеки та обласна рада та місцеві ради приймають рішення про обмеження певних конституційних прав на деякий період. Це аналогічно комендантській годині, оскільки існує необхідність у воєнний стан прийняти відповідні заходи. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.